на всі 100. 100% енергії ранку. Друзі, ми продовжуємо нашу програму «На всі 100 ранок». Хочу нагадати, що працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 0512. Тож, якщо під час розмови з нашими гостями у вас виникнуть питання, сміливо телефонуйте до нашої студії. Ну що ж, як я вже і казав, інколи, на жаль, ми можемо стати свідками непередбачуваних подій, такі як дорожньо-транспортна пригода, отримання травм різного ступеня тяжкості та інших подій, наслідком яких є виклик карети швидкої медичної допомоги. Про те, що робити у ці хвилини, а іноді насправді і не хвилини, медична допомога, все-таки бувають випадки, коли вона затримується з тих чи інших обставин, коли чекаєш якраз на цю карету і як можна допомогти постраждалій особі. Сьогодні ми говоримо про те, наскільки важливим є навички першої домедичної допомоги та кому вони можуть стати у нагоді. До нашої студії завітали Ігор Зосімов та Ілля Зелінський, співзасновники соціального проєкту «Безпека та відповідальність». Одним із напрямків діяльності проєкту якраз є і навчання навичкам першої домедичної допомоги. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго утра. Давайте ми, мабуть, ми почнемо з АЗІВ, так? Давайте почнемо з проєкту «Безпека та відповідальність» і вже далі перейдемо безпосередньо до теми нашої розмови. Розкажіть, будь ласка, про нього детальніше, як давно він виник і яка в нього мета? Ну, взагалі ми цією діяльністю, залученням інструкторів по різним напрямам займаємось довго вже, напевно, роки там 2-3, але починали ми, звичайно, з самих себе. Запрошували, там і стрілецькі курси проходили, і домедичну допомогу, і тактична медицина. Все це проходили і зрозуміли, що ну, це треба людям, є на це попит. Тому що ну, ми цим займалися через там, свій спосіб життя і взагалі через специфіку нашої роботи. Тому що це потрібно, потрібно там, вміти і самооборонну навички, і надати домедичну допомогу, і, ну, і все, що з цього випливає. Власне, десь скільки, ну рік, да, ми як займаємось цим проєктом, може трошки більше, розпочали з форуму, на якому ми побачили, ми запросили багато спеціалістів і з ножового бою, і з медицини, і юристів, і психологів. І ми зрозуміли, що в людей дуже багатий попит на ці питання. І вирішили все ж таки зробити ці курси. Цього року ми вже навіть отримали там невелику підтримку від обласної адміністрації, від обласної ради на цей проєкт. І маємо змогу його зробити ще ширше. Тобто ми на протязі року будемо багато ще проводити заходів, на які будемо запрошувати інструкторів, ну, в тому числі і якраз з домедичної допомоги. Ну, це потрібно, людям це треба, тому що ну, життя таке бентежне, як то кажуть. Ну, тому... Тобто домедична допомога – це не єдине, що охоплює проєкт «Безпека Звичайно, та відповідальність». Так. Які ще сфери охоплює цей проєкт? Ну, смотрите, на самом деле у нас мы за основные, допустим, да, цели развития людей, да, в общем, мы ставили такие моменты, как ножевой бой, стрельба, да, практическая стрельба, мы развиваем ее в виде, в рамках правил IPC, да, Международной конфедерации практической стрельбы, вот, спортивное направление, ножевой бой. Мы работаем также, у нас есть друзья-психологи, которые работают, да, и подсказывают, в каких направлениях лучше и как тренироваться, дабы в людях вырабатывать ну, нужные навыки, нужные реакции, нужное поведение в той или иной ситуации, да, для того, чтобы люди могли адекватно оценивать свои там возможности и адекватно оценивать ситуацию. Вот. Также медицина. Почему медицина? Почему, опять же, медицина? Потому что ну, мир не становится безопаснее, мир не становится добрее, да, к сожалению. Вот. И ну, люди для того, чтобы жить в современном мире, они должны быть сильными, подготовленными, образованными, да, и я же говорю, как бы одним из основных аспектов есть медицина, да. Опять же, мы работаем с юристами, работаем с теми людьми, которые знают законодательно хорошо да, те или иные моменты, они могут подсказать, как правильно реагировать, да, дабы потом не иметь никаких там негативных последствий, да, в законодательной сфере. Вот, то есть мы работаем с ветеранами, да, привлекаем ветеранов для того, чтобы... Ну, люди могли проходить реабилитацию, находить себя в мирной жизни. Вот. Опять же, часть инструкторов да, наших являются ветеранами, да, людьми, которые прошли там, боевые действия, которые понимают, да,
на самом деле, там, что мир небезопасный, и о том, что нужно себя постоянно готовить, тренировать для того, чтобы мы могли там встречаться с какими-то жестокостью, грубо говоря, реалиями нашего мира. Які вже на собі це відчули, да. Власне. Тому, ну, і взагалі, знаєте, така проблематика, коли учасник бойових дій повертається з фронту, і він, ну, можливо, не бачить себе далі на службі, але оця адреналінна залежність, вона в нього ще лишається. І він себе шукає, і іноді знаходить не там, де треба, там, в якихось криміногенних слоях соціума, і тому виходить не дуже добре. Тому людина може потрапити за грати, тому людина може вибрати не той шлях взагалі, якого він гідний. Тому от ця програма ще в нас налаштована на те, щоб, ну, ми надалі будемо надавати таку допомогу, щоб ветерани, учасники бойових дій змогли якусь, там, не знаю, там, сертифікацію проходити і якось рухати ці напрями. Тобто соціальна реінтеграція? Звичайно, так. Так, давайте поговоримо тепер про домедичну допомогу. Особисту інформацію не перевіряв, так, але на інформаційному сайті Новостіен є стаття про те, що вчора чоловікові стало погано прямо посеред міста о 16-й годині, де, на жаль, чоловік помер, так, коли приїхала карета швидкої допомоги, діагностували смерть, і причиною смерті виявили, так, що були проблеми з серцем у чоловіка, і, скоріш за все, це був сердечний напад. Серцевий напад, так. Отже, перша домедична допомога, так, можливо, можна навіть сказати, що якби поруч була людина, яка б змогла вчасно діагностувати, що у людини проблеми із серцем у цього чоловіка, можливо, б його можна було і врятувати. А наскільки я розумію, ви володієте навичками першої домедичної допомоги, чи були такі випадки у житті, коли вам довелося їх примінити? Ну, в мене особисто не було таких, ну, тільки на війні, там, жгут накласти, да, і все. Ну, слава Богу, що в мене такого таких випадків не траплялось. Ну, ви там, да, в аварійній ситуації. Да, у нас була ситуація, да, коли ми, була аварія, да, автомобільна на трасі Одеса-Ніколаїв, да, там столкнулась машина. Ну, там, слава Богу, що обошлось без серйозних последствий, да, поэтому нам всього лише пришлось там промити ранки, условно, там, хлоргексидином і тампончиком протереть, да, потому що там чоловіка там, ну, была разбитая голова, да, и все. Ну, там, слава Богу, все как бы ограничилось, да. Но, тем не менее, мы стараемся свои навыки прокачивать. Курсы мы посещаем регулярно, да, и с инструкторами мы постоянно держим связь, да. Ребята очень квалифицированные, да, как в плане тактической медицины, как в плане гражданской медицины. Подчеркну, что это два разных протокола действий, да. Тактическая медицина – это совсем одно, и гражданская медицина – совсем другое, да, поэтому… Не всегда то, что делается в тактической медицине, да, то, что применяется там на поле боя, да, в боевых условиях, оно применимо в жизни гражданской, да, потому что есть определенные действия, которые гражданскому человеку в мирных условиях, ну, делать категорически нельзя, да. Поэтому, опять же, мы говорим о военных, да, которых мы привлекаем для этого, и так иначе человека приходится переучивать, или если это гражданский человек, то он, естественно, должен получать эти знания с нуля и действовать согласно гражданскому протоколу. Вот, потому что разница оказания помощи, как бы там есть нюансы. И что касается навыков, вот, да, по этой ситуации, о том, что скончался человек и не получил, там, грубо говоря, вовремя медицинскую помощь, да, да, открытой скорой помощи, и не среагировали вовремя люди, не смогли понять, что с ним происходит. Как правило, да, у нас люди реагируют… ну, безразлично, да, то есть, ситуация какая-то происходит, как правило, да, у нас такой социум, что, ну, зачастую люди просто проходят мимо, потому что они не понимают, что произошло. Они не понимают, кто уважает, ну, просто пьяный впал. Да, либо пьяный, либо наркоман, либо еще что-то, как бы, ну, и люди просто зачастую безразличны к ситуации, да, хотя, опять же, можно, допустим, в принципе, человеку определить, что человек там, по внешнему виду, что он там не наркоман, да, или не пьяный, нормально выглядит, не какой-то там бомж, еще что-то. И во многом люди так реагируют от непонимания ситуации, да, что с человеком могло произойти, почему он, опять же, то есть от непонимания ситуации люди думают, наверное, скорее всего, что пьяный, да, они не могут даже представить, что это либо сердечный какой-то приступ, да, либо там… условно, инфаркт, инсульт, еще что-то. То есть то, что еще, в принципе, можно было человеку как-то помочь, да, и сохранить ему жизнь на какое-то время до приезда квалифицированных там специалистов.
Вот именно поэтому хотелось бы, чтобы люди посещали курсы подобного рода, да, как-то прокачивали свои навыки в плане первой доврачебной помощи, дабы у людей было понимание, как спасти жизнь. Я же говорю, учитывая наш там, да, там не образ жизни, там наш, как мы там питаемся, тренируемся, не занимаемся, как мы поддерживаем себя в каких-то, допустим, определенных рамках, именно ну, по здоровью я имею в виду. И наше здоровье в основном оставляет... На жаль, так, да. Тем паче проблема с экологией, да, и способ экология, жизни. Да, здесь много факторов, которые влияют, собственно, на это. Но я думаю, что необходимо посещать такие курсы, дабы мы могли сохранить по максимуму там, жизнь условно свою, своих близких, да, и тех людей, которые там рядом, которые, ну, нуждаются в нашей помощи. Вот. И я думаю, что мы этот проект еще больше разовьем, да, и будем, наверное, медицину мы выводить вообще в отдельную ветку курсов и всего остального, да, и будем организовывать это можно чаще, да, потому что спрос на это есть, люди интересуются. Во многом, да, насколько мы сталкивались, люди, когда приходят, они ожидают от медицины, ну, чего-то другого, да, ну, там, как там, банально, там, повязку наложить какую-то, там, ранку замазать, еще чего-то, то есть, ну, на самом деле, это курс более глобальный, да, то есть, там, ну, затрагиваются темы о неотложных состояниях, там, условно, да, там, ну, там, критические кровотечения, неотложные состояния в виде того, что говорили мы, там, условно, сердечные приступы, да, как реагировать, как себя вести, как сохранить человеку жизнь. А от зараз у нас так всі відчули підвищення такої температури. Для багатьох людей воно може виявитися критичним. До речі, зараз зроблю невеличкий анонсик. Завтра ми на цю тему будемо розмовляти із сімейним лікарем, так, про підвищення температури, як воно впливає на організм людини і для кого це може бути ризиком. Ось серцеві напади, так, все-таки є група ризику, коли підвищення температури, і люди, у кого проблема з серцем, можуть від цього страждати, так, іноді наслідки можуть бути навіть летальними. Як можна відрізнити, так, я розумію, що якось для того, щоб допомогти людині, так, якраз потрібно відвідувати подібні курси, потрібно мати навички першої домедичної допомоги, але хоча б просто вчасно відрізнити це також може врятувати життя людини. Якщо у людини там, наприклад, той самий серцевий напад. Ну, смотрите, да, в даній ситуації ми говоримо, наверное, скоріше всього, що об інсульті, да, который там, ну, зачастую у нас там уже как бы молодеет эта болезнь, грубо говоря, да, это состояние. Так, про це, до речі, да, медики говорять, да, что молодеет, что типа возрастной ценз в этом моменте, к сожалению, падает и происходит там у людей, там, допустим, там не старшего поколения, да, там уже людей среднего возраста, там, возможно, даже и младше. Вот. Ну, что могу сказать по этому поводу, допустим, да, первая диагностика — это нарушение координации, да, когда человек не может банально, там есть простой тест, там, указательным пальцем вытянутой руки, там, попасть себе, там, в нос, кончик носа потрогать, да, нарушение мимики, когда, допустим, одна часть лица работает, другая не работает, заторможенная речь, да, это такие вот первые основные принципы, ну, вернее, не принципы, а признаки того, что, возможно, потом все будет плохо, да, да, и реагировать правильно. Вот то, о чем я говорил, допустим, да, что при знании вот этих вот признаков можно человеку реально спасти жизнь и здоровье, и диагностировать на ранних стадиях эту проблему, и максимально быстро отреагировав, получить менее негативные последствия, чем можно было бы, да, там, их иметь на самом деле. Вот. Поэтому, опять же, скажу, что посещайте курсы, учитесь, развивайтесь и понимайте происходящую ситуацию. Про курси, до речі, ми говоримо не просто так. Якраз днями у Миколаєві відбудеться дводенний курс на відповідну тему, який буде проводити міжнародна організація «Мальтійська служба допомоги». Розкажіть, будь ласка, про це трошки детальніше, кому цей курс буде цікавий, важливий, кому не потрібно пропускати такі моменти. Цей курс взагалі для всіх важливий, ну, але от я зараз скажу по заявкам на нього, що здебільшого це жінки. Не знаю чому, і до тебе, да, здебільшого жінки, в принципі, на пістолети ходять і на, ну, як на стрілецькі курси, так і на ножовий бій. Чомусь жінки в цьому більш передбачені такі. Ось, ну, звичайно, будуть учасники бойових дій, яким це цікаво, або які хочуть вдосконалювати ці, ну, цей напрям, що буде. Ну, буде, як ми вже зазначали, перша домедична допомога, тобто як відрізнити стан, як там змінити положення людини, якщо це там автокатастрофа якась чи ще щось, там проходимість дихальних шляхів і так далі, як там штучне дихання, як користуватись дефібрилятором, ну, от всі такі от будуть
речі, в принципі, нагальні. Це не буде тактична медицина, як деякі вже там писали в Фейсбуці, що буде курс тактичної медицини. Це різні речі. Цивільна саме, так? Цивільна, так. Перша домедична допомога. Це важливо розуміти. Курси будуть суботу та неділю. Початок їх буде о 9 ранку. Самі заняття будуть проходити десь 7-8 годин, добряче так. Це в один день. Тобто, взагалом це 16 годин занять з перервами, звичайно, які людина буде там слухати довго і практикувати, що не менш важливо. Тобто не просто лекція, це буде ті, хто прийдуть, їм, я гадаю, що потрібно буде взяти з собою там форму якусь, щоб можна було і все відпрацювати на практиці. Тому що по кінці цих курсів буде сертифікація, буде іспит. Ну і, власне, як людина засвоїть, від того залежить, чи отримує вона сертифікат чи ні. Це міжнародний сертифікат, це все ж таки. А як можна потрапити на курс? Чи є ще можливість записатися? Є, звичайно, можна в соціальних мережах, там в Фейсбуці або мені написати, Ілля Зелінський, в Фейсбуці знайти, написати. В принципі, так всі зараз роблять, всі зараз пишуть. І в Інстаграмі є сторінка «Безпека та відповідальність», туди люди заявки свої надсилають. Але ми, в принципі, плануємо не більше там 10-14 осіб залучати на ці курси, тому що треба все ж таки, щоб вони ефективно прийшли і щоб всі все відпрацювали. А скільки людей наразі зареєструвалось? 10 вже є. 10 вже є. Угу. Тобто ми можемо говорити все ж таки про те, що людям це потрібно, звичайно, люди записуються. Так? Звичайно, люди записуються, цікавляться, і навіть з інших міст цікавляться і кажуть, що шкода, що в наших містах цього немає. Там, я знаю, з Одеси людина їде спеціально на ці курси. Це потрібно, і цьому потрібно приділяти увагу, і наскільки я знаю, що ці напрями, на жаль, там навіть там, в тому ж сусідньому Херсоні не так розвинені. Як в нас в Миколаєві. А все починалось з звичайної просто ініціативи. Друзі, що я можу сказати з цього приводу? Дійсно, життя воно непередбачене, інколи від наших дій може залежати життя нас самих, оточуючих нас людей, рідних, близьких. Тож, мені здається, такі навички все ж таки потрібно опанувати, вони зайвими точно не будуть. Ніколи не знаєш, коли вони можуть знадобитися, а коли вони знадобляться, краще все ж таки їх мати. Дякуємо за розмову, шановні слухачі. Нагадаю, що сьогодні з нами був Ігор Зосимов та Ілля Зелінський, співзасновники соціального проєкту «Безпека та відповідальність». Дякую за розмову. Дякую. На цьому, шановні слухачі, ми будемо завершувати нашу програму на всі 100. Ви слухали нас на хвилях Українського радіо «Миколаїв». З вами був Денис Бобков. Ще почуємось, на все добре. 100% енергії ранку.